Поясніть тоді, будь ласка, ще один момент. Уже тривалий час серед експертів і політиків в тому числі ходять чутки про те, що через отаку особливу вашу позицію в деяких моментах, в тому числі, наприклад, і закон про деолігархізацію, вас хочуть усунути із посади голови Верховної Ради. Прокоментуйте, будь ласка. Ну, усунути або відкликати з посади мене може лише Верховна Рада України. Там є окрема процедура. Станом на сьогодні вона не запущена, ніхто з народних депутатів не звертався з пропозицією про моє відкликання. Я розумію, що принципові позиції не завжди всім подобаються, але ну такий я вже є і змінюватись теж не буду.